Закарпатським підприємствам критично не вистачає кваліфікованих працівників, тож у регіоні посилюють роботу з інформування населення. Зокрема, в Ужгороді пройшов ярмарок вакансій. Ми маємо близько 1300 вакансій. Хочу сказати, що є вакансії 40 тисяч, 30 тисяч, 25 тисяч. Ну, здебільшого це вакансії професійних або високопрофесійних чоловічих професій. Там є ливарники, там є слюсарі 5-7 розрядів. В заході взяли участь півсотні підприємств, які спеціалізуються в різних галузях. Кожен мав змогу розказати про відкриті вакансії, зарплатню, підібрати фахівців у свій колектив. Запропонували учасникам заходу майже 900 вакансій. Закарпаття – один із лідерів України за релокацією бізнесу. Тому на ярмарку представили себе і підприємства, які переїхали із сходу країни. Ми представляємо підприємство, яке релокувалося із Краматорська з початком повномасштабної війни. І зараз ми працюємо у Перечині. Будуємо цех з виробництва вітроенергетичних установок, комплектуючих до них, і працюємо в сфері енергетичного машинобудування. Цей захід, ярмарок вакансій, для нас це хороша можливість знайти однодумців, тих, які захочуть працювати в команді, розбудовувати енергетичну незалежність нашої країни. Чимало жителів області нині знаходяться у пошуку роботи. Працюємо з конкретними людьми. Будемо бачити результат. Ну, я думаю, що все рівно результат буде. Більшість узнають, продумають, з працівниками нашими опрацюють і підуть працювати, і будуть сплачувати податки для швидшої перемоги. На ярмарку надали краянам необхідну юридичну консультацію. Розказали, як оформляти резюме. Розказали про свої професії і навчальні заклади краю. Організатори заходу сподіваються, що зможуть допомогти краянам як із пошуком роботи, так і з пошуком фахівців.